В ефірі українська програма «Радіо Свобода». Перед мікрофоном Борис Товстюк. Тепер на черзі запис інтерв'ю керівника нашої редакції Богдана Нагайла з головою Верховної Ради України Леонідом Кравчуком, яке відбулося у Києві 24 жовтня в кабінеті Леоніда Макаровича. Нагадаємо, що Богдан Нагайло одержав акредитацію від Міністерства закордонних справ РСР як кореспондент Радіо Свобода та міг вільно бути спостерігачем на сесії Верховної Ради України. Факт, що колишній головний партійний ідеолог України, а нині голова її Верховної Ради, погодився дати інтерв'ю нашій радіостанції, якщо і не історичний, то у всякому разі неординарний. Тим більше, що Леонід Макарович ось як висловився щодо інтерв'ю з Радіо Свобода. І тільки для радіостанції «Свобода». Тільки для нас. Ексклюзивний, дякую. Отож, включаємо запис розмови. Леоніду Макаровичу, на сам початок хочу подякувати вам за те, що ви погодилися нам дати інтерв'ю. Це історичний момент для нас і, мабуть, і для людини у вашій позиції, що йдете на зустріч українським журналістам в Радіо Свобода. Моє перше запитання таке. Як ви бачите загальне становище в республіці після хвилі протестів і страйків, зокрема після голодовки студентів? І які висновки ви зробили для себе? Знаєте, є така поговірка, не було б щастя, так нещастя інколи допомагає. Адже при кінці, коли проголосували за постанову, яка була підготовлена узгоджувальною комісією і яка, власне, була спрямована на виконання вимог студентів, то проголосувало 314 депутатів за цю постанову. А в залі на той час було десь 323. Тобто, уявіть собі, що проголосували майже всі депутати, присутні в залі. Цебто голосували і ліві, і праві, і ті, що по центру, всі проголосували. І я думаю, що проголосували не тому, що так комусь захотілось. А мені здається, що під впливом отої ситуації, яка відбулася, її аналізу, все ж таки верх взяв здоровий глузд. Верх взяв розум, розсудливість над позицією, яка інколи в наш час ще переважає у багатьох депутатів. Вона заздалегідь запрограмована, ця позиція. Незалежно від того, яка ситуація, вона не змінюється. І це стосується і як більшості, так і меншості. Я знаю, наприклад, я не хочу називати прізвище, я знаю декілька депутатів з боку меншості і декілька з боку більшості. Коли б я надав їм слово, коли потрібно, щоб сесія припинила свою роботу, то я б надав їм слово, і на цьому все завершилося. Тобто, я цим хочу сказати, що в цілому, якщо взяти, Верховна Рада здатна працювати конструктивно. Є крила. Ці крила заважають. Але коли ми хочемо дійти згоди, я підкреслюю, хочемо, і коли ми піддаємо процеси аналізові і працюємо і приймаємо рішення виважено, розумно, з перспективою, то ми їх приймаємо як слід. От, скажімо, при всій складності прийняли всі зміни до Конституції. Прийняли, скажімо, знайшли при всій конфронтаційній ситуації, яка виникала, прийняли постанову про комісію. І таке інше. Тобто ми приймаємо рішення. Прийняли закон про пріоритетність соціального розвитку села. Прийняли декларацію. Прийняли закон про економічну самостійність України. Тобто не тільки такі, я б сказав, знаєте, незначного масштабу документи, а приймаємо документи, які визначають шляхи розвитку України дійсно як суверенної держави.
Леоніде Макаровичу, ви говорите про крила певні політичні в Верховній Раді, але багатьом людям з боку здається, що в нас, так як, до речі, в Москві, в Верховній Раді існує ця агресивна слухняна більшість. Бо, як вам відомо, так як рух чи представники руху твердили, що лише в 45% виборчих округах було допущено до реєстрації представників Демблоку. Отож, не диво, що, може, і студенти вимагали, щоб спускати цю Верховну Раду і більш демократичні вибори провести. Наскільки якраз це є та проблема, що є ця слухняна комуністична більшість? Ви знаєте, тут не треба так кількісно мати таке сучення. Тому що якщо більшість, то і більшість агресивно настроєних. Але не треба тільки це перекладати на агресивну більшість, що стосується цієї більшості. Є досить велика кількість, я підкреслюю, по масштабах, і агресивної меншості. Я коли це говорив, то як говорив, що заважає нам саме це, агресивність, небажання слухати один одного. І такі є депутати, і там, і там. Це тут немає ніякого абсолютно перебільшення. І коли, якими причинами ми не тут керувалися, які б аналізи не робили, факт лишається фактом. Це перше. Друге, про демократичні вибори. Адже більша частина цих депутатів, які знаходяться, про які ми говоримо, коли прийшли на перше засідання сесії, то всі в один голос, в тому числі і представники Народної Ради, говорили, що це вперше в історії Україна дістала можливість зібратися в новому складі парламенту, і що цей парламент створений на основі нових демократичних законів про вибори, і що це були справді демократичні вибори. Якщо візьмете протоколи, то ви це знайдете. Тобто на першій сесії з перших днів вибори були, і парламент кваліфікований як обраний демократично на основі демократичного закону. Пізніше вже почали змінюватись точки зору. І вже вони дійшли до того, що вимагають розпустити загалом парламент. Тому що інші цілі поставлені зараз. Зовсім інші цілі. Іде реальна боротьба за владу, і немає нічого тут навіть надзвичайно, як інколи кажуть. Вони ведуть боротьбу за владу. Звичайно, для того вони і обирались народними депутатами, щоб вести боротьбу за владу. Мова йде про форми цієї боротьби. Чи вони мають бути парламентськими, як нам історія дала шанс дійти до суверенності через парламентські методи, через спокій, через виваженість, через врахування етапності. Чи йти шляхом революції, а не еволюції, якщо дехто хоче, тобто через громадянську війну, через протистояння, через битви. То це різні два шляхи. Історія нам дала шанс йти мирно. Але в когось є нетерпіння, щоб це перескочити вже всі етапи і раптом попасти в рай. Цього ніколи не буває. Ми знаходимося зараз в такому стані, що нам потрібно вийти із того скрутного становища, в якому дійшли. А що стосується нових виборів, прийняли рішення, будемо закон приймати, все таке інше. Але правильно сказав один з представників Народної Ради, Володимир Яворівський, що каже, невідомо, чи оберуть кращих. Це по-перше. І по-друге, чи загалом захочуть обирати. Адже в Київському виборчому окрузі, де балотувались не найгірші представники українського народу, не прийшли на голосування. Прийшло тільки 40 з чимось відсотків. Цим народ сказав, що йому набридло слухати пусті звуки, пусті обіцянки і боротьбу дійсно за владу, яка під собою не має точної, ясної, виваженої програми, яка б дала народу шлях до кращого життя. Оце найстрашніше. Може цього разу станеш вільною, Україно моя, земля рідна. Може цього разу твої вірні сини порятують тебе без війни. А парламентським шляхом, як у світі ведеться, і каліка Дніпро врешті-решт усміхнеться, і зрадіє земля, і радітимуть люди, що такої тюрми більше в світі не буде.
300 радісних років старшобратньої дружби, а з Чорнобилем клятим нікому ми не нужні. Обікрали церкви і письменство, і малярство, за збручем Україна, на Дніпрі сонне царство. Так вставаємо всі разом, українці всі знову, навіть ті, в кого вкрали українську мову. Хай рішучість прийде нашій сплячці на зміну, та рятуймо таку, яка є, Україну. Бо ми цього разу знову лишимось ззаду, на холоднім осіннім спустілім вокзалі. Поїзд волі без нас у далекий світ піде, і лиш маленька Литва ним на волю від'їде. Може, цього разу станеш вільною, Україна моя, земля рідна я. Може, цього разу твої вірні сини порятують тебе без війни. Олег Панчишин виконав пісню «Може, цього разу» на слова Андрія Мороза з Черкас. Шановні слухачі, в українській програмі «Радіо Свобода» ви слухаєте інтерв'ю керівника нашого відділу Богдана Нагайла з головою Верховної Ради України Леонідом Кравчуком. Продовжуємо. Леоніде Макаровичу, тут йшла мова про темпи. Чи прискорювати ті темпи, і хто мав би вести і надавати тон? В минулому партія фактично брала на себе цю роль надавати унапрямлювання. Але я нагадую вам ваші слова на з'їзді руху минулого року, де ви попереджували чи остерігали рухівців перед тим, щоб вони заскоро рухалися вперед. Ви їм нагадували про політичні реалії, які існують в державі, в якій ми знаходимося. І ось бачите, через рік досі багато змінилося. Це був рік великих змін в Радянському Союзі і на Україні. І можна б сказати, що багато з того, з тих положень, які рух мав в своїй програмі, вже або здійснені, або принаймні визнані. Чи ви думаєте, що якщо би рух і його демократичні союзники були б не наполягали настільки і не поспішали, якщо це є відповідне слово, що ми б опинилися сьогодні в тій ситуації, в якій ми знаходимося, це тобто, що є вже декларація про суверенітет, є значна демократизація політичного життя. Я десь вже робив навіть виступ з цього приводу, тільки не пам'ятаю, в якійсь газеті. Але ось на першу частину вашого запитання, ось пройшов рік, що сталося? Ну, якщо сказати для народу, не для нас з вами, а для народу, чи стало народу жити краще? Я б сказав, стало жити гірше. В тому числі і українському народу. За цей рік ми пережили стільки гіркот, що народ в своїй масі не сприймає уже того, що ми робимо. Це без перебільшень. Є, звичайно, частина народу, яка більш політизована, і яка менш політизована. Та частина народу, яка більш політизована, і це, перш за все, інтелігенція, звичайно, ці великі процеси, які відбулися, декларація, яку я назвав, прийняли ми, закон про економічну самостійність, інші закони, вони підвели народ і Україну до того, що вона стає на шлях суверенності. Але шлях суверенності і реальні результати цієї суверенності, вони поки що не співпадають. Нам кажуть, що вони не можуть так швидко співпадати, і я розумію. Але чого тоді ми мусимо сказати або стати на точку зору, що те, що ми зробили, це дало народу щастя. В духовному плані сфері, в політичному так, народ відчув свою силу, відчув свою роль, він відчув, що він може жити і творити, може вперше за всю історію ближчу, яка найновітнішу, яка йому була виготовлена. І я згоден з вами в тому плані, і хочу це підкреслити, що не було б руху, скажімо, і інших демократичних течій, може цього так і не сталося б швидко. Рух дав нові ідеї, дав нові напрями, ну, я б сказав, суспільної думки, але він зробив, на мій погляд, одну досить суттєву помилку, що він на другому етапі свого життя
вже після того, як я виступав десь на другому, оце, коли півроку перевалило оцей гребінь, коли він оголосив смертельну війну комуністичній ідеології і комуністичним партіям. Ви розумієте, боротись, воно завжди є реальністю. Не можуть існувати 3-4 партії з різними платформами, які б не вели між собою політичний боротьби. Це реальність. Але я засуджую, скажімо, з будь-якого боку, і з боку комуністичної партії, і з боку руху, будь-яка, яка народжується партія, коли вона, розпочинаючи або започатковує свою роль, і оголошує війну іншій партії, іншій ідеології. Скажімо, це зробила Українська Республіканська партія, записавши свою програму, це не просто слова лідера, а програмне положення, що комуністична ідеологія є антинародною і такою іншою, і тому подібне. Це програмне положення, я підкреслюю. Значить, якщо кожна партія, уявіть собі, запише в свої програми ось такі позиції, то це з самого початку вже не йде про дискусії, про якісь заняття якихось позицій, бажання показати народові свою роботу, свої програми, повести його, а зразу йде напрямок до конфронтації, до боротьби. І на цьому всі гасла наші до демократії, до гласності, до того, щоб зійтися на якихось лініях, які належать йти народові вперед, вести народ, неможливі стають. Леоніде Макаровичу, все ж таки ці заклики партійні до демократії, це були на засадах визначені партії, яка хотіла зберегти свою монополь влади. І не забуваємо, що якраз ця комуністична партія, яка була при владі, не хотіла взагалі допустити, щоб розвивалися інші політичні партії. Я згоден з вами, але ви мені назвіть, будь ласка, зараз регіон, де прийшли до влади інші сили, які хочуть поділити владу з комуністичною партією. Назвіть мені. Ось про що йдеться. Ну, але чи це не заставляє вас думати над причинами? Чому таке ставлення до цієї партії? А чому таке ставлення тоді може бути до інших, коли вони унаслідують найгірший досвід і найгірші позиції саме комуністичної партії? Мабуть, тут є справа браку довір'я. Не тільки довір'я. Тут є стереотипи. Є нетерпіння, є оця найгірша з позиції, яка може бути, коли нова влада, яка народжується, не хоче показати себе демократичною, толерантною, не хоче показати себе, я б, скажімо, навіть десь переступити через себе і показати, що ми вище всього того, що було. Десь живріє в кожного почуття помсти. Якщо не в кожного, то може через одного, що, мовляв, оте б ви так робили тоді, а тепер ми зробимо вас таким ось чином, то це знову ж таки повернення до старих методів, які засуджуються, а на практиці утверджуються. Але ви, напевно, погодитеся, що рух якраз зумів створити коаліцію, союз людей з різних політичних поглядів, включно з комуністами. З людей так. І фронт створити. З людей так. З людей. І я не заперечую в цьому, що він зумів створити коаліцію з людей. І окремих партій, ну, скажімо, Українська Республіканська, Народно-демократична, там ще якісь, я просто не хочу їх перечисляти, тому що їх багато. Але він вилучив звідси комуністичну партію, як таку. Він хоче мати там тільки представників комуністичної партії, які, власне кажучи, засуджують саму партію і переходять в іншу якість. Богдан Нагайло продовжує далі. Леоніде Макаровичу, я хочу ще вас запитати кілька питань про вас особисто. Чи вас люди люблять чи ні? Це одна справа, але, напевно, вас чи багато людей поважають, як дуже розумну людину. Отож, виринає таке питання про вашу майбутність, про ваше місце в історії свого народу. Дехто сподівався, що як вас було обрано на позицію Верховної Ради, що ви будете майбутнім Ландсбергісом, Ялцином чи Горбуновсом. Чи не вважаєте, що є небезпека, що може колись історія поставиться до вас так, як, кажімо, до вашого попередника Івашка?
що ви в той момент дуже критичні для свого народу, коли імперія розпадається, коли Україна стає на свої ноги і коли справді починається розвиватися політичний плюралізм, що вас будуть бачити як фактор, який попри свою елоквентність пальмував ці процеси. Я зрозумів. Ну, з кінця б розпочав. Я для себе зробив висновок такий, що я ніколи не зраджу своєму народу. Тепер. Ніколи. При всій ситуації. Як би мені не було важко. Якщо я зрозумію, що мені більше не буде можливості, скажімо, працювати і очолювати Верховну Раду, стане така розстановка сил, може бути, така може бути політична ситуація, то для мене висновок один, що я собі залишаю цю роботу, це моє право і все. Це перше. Друге. Я для себе зробив вже давно висновок, чи правильно я розумію дорогу, чи неправильно, кожен розуміє, як він може, але для мене і для України це дорога суверенності. Може, моє життя склалось так, що я більше маю інформації, скажімо, про ту реальність, яка є сьогодні, і я хочу використати ту інформацію, щоб не зробити лиха українському народові, не довести його до громадянської війни. Уже зараз у нас в різних регіонах України роздаються різні голоси. Під напливом, під тиском, скажімо, такого могутнього кавалерійської атаки, деякі східні люди, які живуть на Сході, кажуть, що якщо така буде навала і таке нетерпіння, то ми, от газети вже починають друкувати, сьогодні на сесії йшлося, то ми будемо думати, чи мати нам союз з такими людьми. Ось до чого йдеться. Я виходжу з того, що Україна багатонаціональна. І факт є фактом 11 мільйонів росіян і інших 17 мільйонів іншого населення. Я не хочу, це було б для мене найбільшою трагедією, щоб сталася бійка на національному ґрунті, як це в інших республіках. Я роблю, буду робити все, щоб цього не сталося. Але так само я роблю, буду робити все, щоб Україна стала суверенною, самостійною. І ніяких, скажімо, уступок, якщо сказати, в такому плані, я ніде ніколи не зроблю. Я тільки роблю так, щоб те, що можна зробити сьогодні, то треба зробити сьогодні. Те, що завтра, то завтра. А не можна зробити сьогодні те, що належить зробити через 10 днів, коли умови для його не визріли. Я спочатку сказав два шляхи. Або це революція і трощіння, ламання всього, що є, або це еволюція. Якщо це еволюція, то це шлях виважений з урахуванням можливостей і умов, які визріли. Якщо їх немає, то кожен політичний крок, який не враховує цього, є бідою. Для народу, не для мене особисто. Я свою постать не ставлю так високо, щоб через неї осмислювати всю історію. Я розумію своє місце. Але народ, 52 мільйони, не може постраждати від нетерпіння і від невігластва політичного, і від незнання реаліїв. А реалії такі, що є сьогодні 15 республік, між ними треба влаштувати. Я не говорю про центр. Здійснювати економічні зв'язки. Ви знаходите такі шляхи, щоб ця економіка наша і наше життя не впало ще до нижчого нуля, ще до нижчої, я б сказав, планки якоїсь. Тому що це вже буде біда. Я розумію, що люди є різні, і так воно немає, мабуть, такого в світі, такої людини, яка б займала керівну посаду, і до нього всі ставилися одинаково. Тому що він на виду. Комусь він подобається, комусь не подобається. Але курчат по осені рахують. У мене є сподівання і надія, що ця Верховна Рада в цьому складі може для України зробити надзвичайно багато. Якщо вона це зробить, що в мене є в планах, то при всій ситуації, скільки її життя, вона вийде в історію, як та, яка розпочинала шлях до суверенності. Наші, які прийдуть на місце, зроблять більше. Але вона зробить це, буде в історії позначено. І зробила, може, так буде написано, не призвівши до війни і до крові. Вона зробила з урахуванням реальної ситуації. Вже знову була мова сьогодні в Верховній Раді про вибори президента, чи прямим шляхом, чи тут Верховною Радою. По-перше, як ви ставитеся до цього питання? І друге, чи ви вважаєте, що в цей час, коли зароджується в нас багатопартійна система, що голова Верховної Ради повинен бути членом комуністичної партії, чи взагалі якоїсь іншої партії? Я ставлюсь так, що президент, якщо він потрібен, це треба порадитися з народом, а не тут вирішувати.
то він має бути обраний, як будь-якому цивілізованому суспільстві, це робиться демократичному, шляхом народного голосування. Іншого я не бачу. Того, що президент обраний тут серед депутатів, то є, не є президент. Я так думаю, і це моє переконання. Тут, коли йшлося сьогодні про президента, то бралася якась надзвичайна ситуація, так розумію, що, мовляв, ось ніхто не управляє державою, і, мовляв, президент міг би це зробити. Але в нас досвід є, якщо народ знаходиться в такому складному становищі, то таким чином обраний президент і будь-яким іншим чином не може навести порядку, тому що народ рознервований ситуацією, соціальною несправедливістю, яка була, економічною незгодою, і все таке інше. Це перше. Друге. Ви розумієте, є такі органи, які мають надпартійну роль. Ну, скажімо, суди, прокурорський, Конституційний суд. Вони не можуть бути пов'язані, я так переконаний в тому, з якимись іншими силами, крім сили закону і власної совісті. Є такі державні органи, які прямо і безпосередньо з цим не пов'язані. І на ці особи, і на ці органи розповсюджується декларація про права людини. І ця декларація, яка виношена людством не тільки однією країною, вона має бути вищою від усіх. А там сказано, що кожна людина має право обирати собі, за винятком представники Верховної Ради, в тому числі голова, до цього винятку не відносяться. Чи нагадаємо, що на хвилях української програми «Радіо Свобода» ви слухаєте інтерв'ю з головою Верховної Ради України Леонідом Кравчуком, яке він дав виключно для нашої радіостанції. Розмову з ним веде Богдан Нагайло. Послухайте заключну її частину. Леоніде Макаровичу, ви є голова держави все ж таки, держави, яка оголосила свій суверенітет. Ви вже говорили про зв'язки з Росією, з іншими республіками. Яке ви бачите місце в майбутньому для України, в Європі і взагалі у світових подіях? Ви знаєте, я хотів, щоб це місце відповідало могутності України. Це 52 мільйони. Це великий потенціал. Я хотів би, щоб Україна зайняла надійне місце в європейському будівництві, будівництві європейського дому. Щоб вона вийшла в світ своєю політикою, своєю економікою, своєю культурою, вийшла в світ як цивілізована правова держава. Щоб з самого початку до нас була повага, щоб ми ті зобов'язання, які ми беремо на себе, виконували і давали, створювали всі можливості відкритості і в економічному, і в політичному, будь-якому плані. Ми будемо робити це на загалі, в цілому, і Верховною Радою, щоб ті закони, які належить прийняти, вони створювали рівні умови для інвесторів всіх, і своїх, і іноземних, для закладення фундаменту, для закладення свого капіталу, для одержання прибутку, для того, щоб підняти технологію, економіку, культуру, виробничу і в цілому, скажімо, соціальну. Це перше. Друге, я хотів би вам сказати, що ми вже робимо це. Ось ми зустрічалися в Києві з президентом Угорщини, і ми в заяві спільні сказали, що ми заклали консульські угоди, але далі, в залежності від реалії, ми підемо на повні, на повнокровні, я б сказав, дипломатичні стосунки. Зараз до України їдуть представники ділових кіл і урядових, і ми кожному це кажемо, що Україна хоче стати і стане, я переконаний, європейською державою, яка буде відігравати надзвичайно велику роль. Мирну, цивілізовану, але я, знаєте, чого боюся? Щоб оці внутрішні процеси, які зараз в нас йдуть, які виливаються в безкультур'я і беззаконня, щоб люди, які живуть на Заході, не зрозуміли нас так, що це якась держава хоче стати, яка спирається не на закон і цивілізованість, а на щось інше. І чи можна з такою державою мати серйозні стосунки? Тому я те, що робиться в Верховній Раді і поза її межами,
Я його ретранслюю на ситуацію міжнародну, і з боку тих цивілізованих народів, які вже пройшли ці етапи, я дивлюсь на себе і думаю, як вони оцінюють нас. Я хотів би, щоб вони оцінювали нас, ну, як належить українській нації, але нам треба бути все ж таки більш виваженими і терпимими. І на закінчення, Леоніде Макаровичу, наші передачі слухають мільйони людей, і серед них є чимало тих, які знаходяться поза межами України. Маю на увазі не лише в Східній Європі, але на Сахаліні, в Оркуті, в Казахстані і деінде. Що ви, як голова української держави, хотіли б сказати цим нашим слухачам, які ваші побажання до них? Я хотів би сказати, що вони можуть мати Україну як свою рідну матір, незалежно, де вони живуть. І що Україна ніколи не залишить їх, якщо вони захочуть прийти до України, вона відкриє для них дорогу, відкриє для них хату, і вони будуть жити тут, як ми живемо, так і вони будуть жити. Я хочу сказати також, щоб вони і розуміли нас, що нам зараз надзвичайно важко, і в політичному, і в економічному плані. І підтримка з їх боку, і моральна, і вся, і будь-яка інша підтримка для нас дуже багато важить. Я хотів би, щоб вони розуміли нас і, може, частіше приїздили до нас в цей складний час і використовували можливість і трибуну для того, щоб сказати своє бачення. Ми були б їм вдячні за це. Я все ж таки хочу сказати і до тих українців, які були несправедливо оцінені своєю матір'ю Україною, це було так, і всіх вважали, хто поїхав зрадниками, щоб вони не мали на нас ніяких скарг з цього приводу. Якщо в них є можливість першими показати приклад застосування капіталу, скажімо, в нашій землі, своїй ж землі українській, то щоб вони також це зробили. Тому що, ну, кому-кому, а мені здається, тим багатим українцям, які живуть сьогодні на Сході, потрібно було б показати саме приклад тому ж, і бути переконаним, що Україна є Україною, і вона буде йти своєю дорогою, і їй потрібно допомагати. Я хотів би також сказати, що ми будемо свого боку в наших силах і зараз, скажімо, допомагати в культурному будівництві, якщо потрібно, підручниками, скажімо, книжками, тим, що можемо допомагати, щоб ті українці, які живуть за межами нашої землі, знали справжню ситуацію на Україні, читали, любили свою землю, свою історію, тому що багато призабули це. А є такі, які, мабуть, її зовсім не знають. То хотілося б, щоб вони повернулися до того, прочитали і не тільки, ну, скажімо, сучасних наших політиків-істориків, а взяли зараз, можна, того ж Грушевського взяли, почитали, Вінниченка. І вони зрозуміли б набагато більше про Україну, ніж розуміють зараз. Я нікому це не роблю ніякого закиду. Це реальність, тому що я сам кажу про себе. Я за останні 5 років прочитав про Україну більше, ніж за всі до цього роки свідомого життя. Дуже вам дякую, Леоніде Макаровичу, за інтерв'ю. Будь ласка.